Сьогодні резонансну заяву зробив екс-народний депутат Жванія, хочу обговорити ще і її. Отже, колишній нардеп та колись прибічник Петра Порошенка Давид Жванія заявив, що п'ятий президент і його команда нібито захопили владу 2014 року, купивши підтримку в ЄС і пообіцявши олігархам зиск. Пряма мова. Эта преступная группировка, которая с самого начала участвовала в Майдане ради исключительно захвата власти и личного обогащения. Я также входил в эту группу, которая захватила власть в 2014 году на волне народных протестов. Мы финансировали Майдан, мы подогревали протестные настроения в СМИ, мы срывали мирные инициативы власти, вели сепаратные переговоры с депутатами партии регионов, вели переговоры с иностранными посольствами. В эту группу входили Мартыненко, Порошенко, Турчинов, Яценюк, Кличко, каждый из которых приобщил свою группу. Например, Турчинов привел таких личностей, как Пашинского и Порубия. Я готов дать показания органам следствия. Непосредственно я и министр иностранных дел Климкин участвовали в передаче 5 миллионов евро через посольство Украины в Германии для одного очень высокопоставленного в то время еврочиновника с целью обеспечения поддержки Порошенко в качестве кандидата на пост президента Украины со стороны Европейского Союза. За словами Жванії, олігархи отримали своє після перемоги Порошенка 2014 року, усі, крім Коломойського, який не брав участі в угоді. Також Жванія заявив, що Порошенко за час перебування при владі дістав корупційним шляхом понад 4 мільярди доларів, які заховав в офшорах. Міністр закордонних справ часів Порошенка Павло Клімкін звинувачення заперечив. За його словами, уявити, щоб лідери ЄС, зокрема Ангела Меркель, брали хабарі, неможливо. Нагадаю, на парламентських виборах 2014 року Давид Жванія входив до керівництва виборчого штабу блоку Петра Порошенка. Пізніше парламентар-втікач Онищенко заявляв, що за місце у Верховній Раді давав Жванії гроші. Ну, от така заява, як ви її сприймаєте? Ну, і людина готова свідчити в суді. От попри таку от неоднозначність його заяв, чи можливо це довести, говорить, чи хоче співпрацювати зі слідством? Ну, знаєте, я дивлюся на цю ситуацію глобально. Та? Ми мали 2019 рік, коли Росія поставила свого ставленика на позицію президента України. Зеленського. Абсолютно вірно. На жаль, для них наступило дуже швидке розчарування. Вони побачили, що цей хлопець своєї команди ні на що не здатні. І мало того, свій стрімко втрачає популярність. Але ж ми зараз про Жванію і Порошенка. Абсолютно вірно. В той час, коли пан Зеленський почав втрачати популярність, Петро Порошенко почав поновлювати свої позиції. Безумовно, що для Росії він лишається активним і розумним ворогом, тому вони стараються всіма методами його знищити. Позавчора це були плівки Деркача, сьогодні це заява пана Жванії, завтра будуть ще якісь псевдосенсації. Але я думаю, що людей другий раз тим самим вже не обдуриш. Якщо раніше ми могли багато дуже там сумніватися чи думати, що а це правда чи це неправда, то зараз очевидно, що ця команда Зеленського і люди, які їх підтримують і грають на їхню користь, вони ведуть до одного, до повного колапсу держави. Хто хоче жити в умовах Сирії чи Абхазії чи Придністров'я, то, звичайно, може підтримувати такий курс, який очолює пан Зеленський. Хто хоче йти до ЄС, тому з Порошенко. Ну, але, по суті, Давид Жванія довгий час був політичним партнером Петра Порошенка, був людиною з його оточення, наближеним. Пам'ятаємо, що за часів Помаранчевої революції один штаб, одна політична родина, по суті. Ну, і тут ви його звинувачуєте в тому, що він там дає якось російським агентом. Дивіться, чи я не настільки говорити глибоко знайомий з паном Жванієм особисто, верніше, його взагалі не знаю. Але якщо мені зраджує пам'ять, то за час своєї кар'єри він поміняв не одну партію і не один напрям. Тому, якщо він забрав зараз цей шлях, це його особиста справа. Для мене є набагато вагоміші слова Порошенка і того ж Клімкіна. І, в принципі, мій скромний досвід дипломата, який свідчить про одне. Щоб передавати готівкою 5 мільйонів доларів в посольстві України в Берліні, це, ну, відверто, балетеристика і фантастика. Його слова про, точніше, не його слова, Онищенка про те, що саме Жванія отримав від нього гроші за місце у Верховній Раді.
Як вам здається, наскільки це має під собою підґрунтя? Поняття не маю, але я думаю, що якщо б була б правда в словах Онищенка, то він би зараз не був політичним вигнанцем, а навпаки був активним політиком. Цього не сталося, він чомусь переховується. Я, наприклад, маю теж низку порушення проти себе кримінальних справ, але я в Україні і відповідаю за свої дії. Ну, будемо ми стежити за тим, як розвиватиметься ця справа, як відреагують правоохоронці. По суті, вони зобов'язані відкрити кримінальне провадження, якось відреагувати. Прибічники Порошенка, мабуть, будуть говорити про те, що це знову переслідування нової влади, але ж, по суті, це буде просто виконанням це вимог кримінального кодексу. Це чергові фейки, знаєте, які накидують на вентилятор. Ну, окей, хай буде, але всі ці люди повинні пам'ятати єдине, що коли фейків надто багато, вони працюють не проти людини, а навпаки агітують за цю людину, доводячи, що якщо з нею хтось бореться, значить вона вартісна.